Привіт, Танюша! Здравствуйте! Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні я розкажу вам, як зробити заколку із доволі-таки нам привичних речей в етнічному стилі. У нас сьогодні буде етнічний стиль. Я хочу тобі сказати, що у нас сьогодні тематика нашого ефіру – це День рідної мови. От я вирішила, що буде уместно показати таке ізділля. Ну що ж, давай, що нам для цього знадобиться? Ми візьмемо пуговиці. Я думаю, что декоративные разные пуговицы найдутся дома у каждого. Нам понадобится пара перьев, заготовка для нашей заколки, деревянные бусины, ракушки, бусина от сглаза, я позже расскажу о ее использовании. И основа – это небольшой кусочек джинсовой ткани, который, я тоже думаю, найдется дома у каждого. Ты знаешь, про заколочку я згадала анекдот про цветные невидимки. Що ламає чоловічу логіку? Недарма Вітя втік від нас. А, понятно, он чувствовал. Він відчував. Отож, з чого ми розпочнемо? Начнемо з того, що нам потрібно уложити на нашу основу все, що нам необхідно. Тобто, а пізніше ми прикріпимо її на основу іменно невидимки. Чи є пір'ячко? Кого вже скубала? Страус. Страус? Сама чи це вже заготовка? Ні, от це вже заготовка. Тобто, вони бувають різних цвітів. Ми вибрали більш-менш натуральний такий. Вони бувають окрашені, не окрашені. Вот. Але у нас сьогодні у моді популярність. Да. Натуральність. Натуральність. Да. Я хочу розказати, що пір'я, як правило, ізогнуті. Для того, щоб придати їм форму, можна їх трохи згибати. Тобто, не страшно це робити, вони не зламаються. Да. Вот. Чтобы они более-менее ровно смотрелись. Значит, нам нужно отрезать лишнюю немножко основу. То есть мы подразумеваем... Чтобы было пухнастише. Да. Мы подразумеваем о том, что наша заколка будет более-менее компактной. Відрізаємо. Не нужно. До речі, як це пір'я буде із клеєм, з силиконом? Отлично, абсолютно. Не нашкодить воно пір'ячку? Абсолютно. Тож. Ми вначале компонуємо. Присматриваємо. Це вже як завжди, Танюша нас привчила, що спочатку необхідно побачити, потім зробити. Прилаживаємо, посмотрети, де будуть наші пуговки. От, приблизно так ми їх. А потім ми украсимо. Задекоруємо. Да. Я хочу сказати вам, мої дорогі телеглядачі, що сьогодні цю заколочку ви можете виграти, зателефонувавши до нашого прямого ефіру, побажавши нам всього найкращого і, можливо, ви зможете розповісти, як же ви прокидаєтесь вранці, щоб відчувати себе бадьорими. Ми повертаємось до нашої заколочки. Що ми робимо? Нам потрібно приклеїти, наш силикон нас трохи підводить, він не хоче нагріватися. Я думаю, що з усім ми справимося. Я хочу тебе запитати про це камінчик від зурочення. Да. Так как заколка в этничном стиле, как правило, украшения в этничном стиле, они несли в себе еще информацию, то есть оберег был. Люди их делали издавна для того, чтобы они охраняли человека, допустим, которому она дарилась. Вот. Я хочу сказать, человек, который будет носить эту заколку, он может быть смело уверен в том, что она будет его охранять от злого глаза. То есть можно не чіпляти на себе по 20 булавочек, чтобы никто не зурочив. Да. А потім іти і боятися, а вдруг розтягнеться, уколишся. Нам достатньо примінити таку бусинку, і вона нам поможе в этом. Ніяк не хоче нагріватися, холодно йому. Холодно, ти знаєш, я думаю, що сьогодні холодно було не тільки твоєму пістолету, а й усім нашим телеглядачам, хто йшов на роботу, до школи, до університету. А ось ті, хто зараз дивиться нас, сидить під ковдочкою, я думаю, що їм досить навіть комфортно. То що він там у нас? Ніяк не хочуть. Що ж таке? Таніш, я хочу запитати тебе також про заколку. Да. Вона у нас має бути саме такою, чи є якісь варіанти? Є варіанти кліпси, тобто вони застегуються. Тобто можна вибрати варіант пістолета, автоматика. Тоді нам понадобиться більше кількість ізделій для того, щоб украсити основну плоскость непосредственно заколки. Тобто, щоб заповнити цю композицію, для этого нам необходимо будет подобрать больше композиционных материалов. Вот. Ти знаєш, Танюш, ось ми сьогодні робимо заколку, щоб зробити наших жінок найгарнішими. А ми продовжуємо, і я нагадую, що до нас завітала в гості майстриня Тетяна Курочкіна. Сьогодні ми робимо заколочку в етнічних мотивах. Отож, Танюшо, ми продовжуємо. Ну що, наш дорогий друг наконец-то розігрівся. От ми к нашій основі приклеїли перышки. Тепер ми будемо непосредственно кріпити вже самі пуговки.
Знаєш, я так боялася, що наше пір'я або зіб'ється, або ще щось. Але, як я бачу, ну ніяк не вплинуло. Ні, воно доволі комфортно себе веде, тобто абсолютно. Першу завточку ми вже підклеїли. Да. Взагалі, колір цих пуговичок? Я вибрала, опять же, в тон підходящий пір'ям, тому що відталкувалась від них изначально. Вот. Но по желанию они могут быть абсолютно любого цвета, то есть можете следовать любой другой цветовой гамме. Вот таким образом должно получиться у нас. Ты знаешь, мне навіть без оздоблення уже подобається. Ну, теперь нам осталось добавить немножко наших деревянных бусиночек. Вот. Як ми їх будемо розміщати? Ну, как всегда, мы смотрим на композицию в целом и смотрим, куда чего нужно добавить. Ось подобається мені твій цей експромт, дивлюся і роблю. Да, мы разместим вот сюда ракушку. До речі, ракушки. Да. Що це за матеріал, де брала? Приобретала, то есть они изначально, сама заточивала. Еще до этого не дошли, но я думаю, все впереди. Вот. Они изначально делаются фабрично. Вот. На них могут быть вот такие узорчики, как у нас. Угу. То есть мастер изготавливает их, вырезает кусочки из ракушки и обрабатывает. А я нагадую нашим телеглядачам, що ви можете зателефонувати до нашої студії за номерами, які ви бачите на своїх екранах, і виграти собі ось таку заколочку і бути найкрасивішою, тому що ось скоро буде весна, нарешті ці капелюшки ми скинемо. І ви знаєте, дівчата, найкрасивіше у жінці, я чула, що це волосся. І його необхідно правильно оздоблювати. Тож ми прикріпили ще декілька наших бусин. І вот сюда непосредственно нашу центральную пуговицу мы сейчас прикрепим нашу бусину, которая будет нести защиту. Ось так. Ще й оберіг. Глазик такой. Танюш, а ось у нас залишилася одна ракушка. Ми її нікуди не будемо кріпити? Будемо, конечно. Будемо. Да, ми оставили для неї вот здесь місечко между бусинами. Я просто була не в курсі. Нічого, ми же учимося. Ух ти, яка краса. Вот наша композиція готова. Тепер нам осталось прикрепити її тільки к основі. До речі, на волосі як буде триматися, чи не буде з'їжджати? Ні, не буде. Ну, опять же, если у кого-то есть предпочтение по определенным застежкам, то есть человек может из заготовок выбрать сам. А оформление уже потом. Ти знаєш, в мене є така невеличка підказочка для наших телеглядачів, для того, щоб ця заколочка трималась, необхідно збризнути її лаком для волосся. От. І вона буде триматися. Тепер я буду знати такий секрет. Вот этим основанням заколки ми кріпимо її к нашей джинсовой ткани. И можно сказать, что заколочка у нас уже готова? Да, мы немножко обработаем ее еще вокруг силиконом, для того, чтобы она надежно в нем сидела. Для того, чтобы не было такого, что заколка взлетела? Да, заколка взлетела, украшение точнее слетело, а заколка осталась. Ну, ти знаєш, це дуже гарна заколочка, що навіть без прикрас вона буде виглядати неначе золота прикраса. Все, ми закріпили достатньо плотно нашу основу, наша заколка готова. Показуємо її нашим телеглядачам, яка краса у нас вийшла в етнічних мотивах. Я думаю, що зараз етнічні мотиви на піку популярності, і будь-яка жінка, яка одягне цю заколочку, або, можливо, дівчинка маленька, яка також хоче себе оздобити, буде виглядати найкращою та найкрасивішою. Для дітей, я хочу сказати, можна використовувати більш яркі цвіта, допустим, в тон одежді якийсь підбирати, либо якісь інтересні пуговиці цвітні, в формі сердець, либо грибочків яких-нибудь. Я думаю, їм буде дуже цікаво. Отож, ми показали сам процес, як зробити гарну заколочку, а вже яке оздоблення робити, ви обираєте самі. Що ж, я дякую тобі, Танюшко, за те, що ти сьогодні до нас завітала. Всегда. Я знаю вже, що це не остання наша зустріч. Нам завжди дуже цікаві майстер-класи, які ти показуєш.